Одеський СІЗО потрапив до трійки найприбутковіших ізоляторів країни за результатами експерименту з платними камерами. Спецустанова за 5 місяців заробила 73 тисячі гривень. Беззаперечним лідером за цим показником є київський ізолятор. Там платні камери принесли аж 924 тисячі гривень. Останні у трійці лідерів Львів – 68 тисяч. Загалом же 22 слідчих ізолятори країни заробили на експерименті 1,5 мільйони гривень. Нагадаю, експеримент з платними камерами в Одеському СІЗО стартував 1 серпня. Тоді дві віп-камери презентував особисто міністр юстиції Денис Малюська. Доба в них коштує 985 гривень, тиждень – 3502 гривні, а місяць – 4093 гривні. За отримані кошти ремонтують решту звичайних камер.